тут людською мовою говорить сміттєвий бак. Влучно! А в телефонній слухавці можна почути голос пластикового стаканчика. Ми, паперові стаканчики, стали справжніми зірками. Який розповість вам свою історію життя. Це Гофі-центр, який віднедавна запрацював у Хмельницькому. Гофі-центр призначений для того, аби навчити і малих, і дорослих правильному поводженню з відходами. Навчити, що потрібно відходи не тільки сортувати, а пробувати їх зменшувати в своєму житті, їхню кількість, повторно використовувати декотрі речі, тобто робити так, аби сміття на нашій планеті ставало все менше і щоб відходи були цінною сировиною для того, аби створювати нові речі. Гофі-центр має 5 тематичних залів. Перша зала медійна, в ній розповідають про історію сміття та показують короткометражне відео. У залі сміттєвого жаху жахають відвідувачів, розповідаючи про те, як відходи погано впливають на нашу планету. Учасники туру можуть понюхати, як може пахнути наша планета за декілька десятиліть, якщо ми будемо просто викидати відходи. Наступна зала – це зала вже розумного поводження з відходами, в яку ми маємо потрапити через особливу шафу, в якій живе найбільший забруднювач планети. В цій третій залі ми вже розповідаємо і про сортування, які види маркування, про небезпечні відходи, про мінімізацію цих відходів і про альтернативи більш екологічні. Також у нас тут є різні експонати, з якими можна взаємодіяти. У цій залі, прибираючи газон і сортуючи сміття, відвідувачі залюбки грають в баскетбол. Дізнаються, як поводяться з відходами у різних країнах світу. Тут можна перепочити на лавочці, яка зроблена з кришечок. Простір має багато прикладів того, як можна використовувати вторинну сировину для створення нових речей. Це наше таке компостування. Там ми розповідаємо, що потрібно робити з органічними відходами, аби вони не потрапляли на сміттєзвалища. У цій кімнаті наочно можна побачити живі квіти на грядках, які підживлюються компостом. Завершується екскурсійний тур Гофі-центру у залі сміттєпереробного комплексу. В п'ятій залі ми вже розповідаємо про наш проєкт «Розумне довкілля Хмельницький», який передбачає рекультивацію нашого полігону. Це буде така величезна зелена гора. Інший проект – це будівництво сміттєпереробного комплексу. Також усі охочі можуть спробувати посортувати відходи на сортувальній лінії. Ну де ж я могла втриматись і не попрацювати на сортувальній лінії, яка відділяє метал від інших побутових відходів? На завершення туру десятикласники Андрій та Альбіна поділилися своїми враженнями. Я стараюся сортувати, я багато чого дізнався. Інтерактивні ігри мені дуже сподобались, я з друзями весело не грав. Я в Гофі-центрі вперше. Я сюди йшла, я не знала, куди я йшла. Мені тут дуже сподобалось, і я вже давно думаю про те, що потрібно сортувати відходи.